Упродовж 2 днів в Острозькій академії проводили семінар-тренінг від Національного агентства забезпечення якості вищої освіти. Метою заходу було сформувати пул експертів з акредитації освітніх програм рівненських ЗВО. Зараз ми впроваджуємо нову парадигму акредитації, тому нам потрібно понад 3 тисячі експертів підготувати для того, щоб акредитувати програми по нових вимогах. Навчання відбувається в вигляді тренінгів, симуляцій, тобто мінімум лекцій, більшість командної роботи. Саме експерти, яким вдалося пройти відбір, будуть визначати, чи відповідають програми українських вишів світовим вимогам до підготовки фахівців. Сама процедура відбору експертів до Національного агентства складається з 2 етапів. Перше – це було проходження курсу онлайн на платформі Prometheus. За результатами, що саме цікаво цього курсу проходження, значна частка людей відсіялась. Ті, хто пройшли його сьогодні, в нас представлені в університеті, які проходять далі навчання. І друга частина – це вже практично оці 2 дні, які відбуваються. І теж буде тестування, за результатами якого також буде остаточно вже сформований список і надалі погоджений вже з Національним агентством. Окрім професорів та доцентів, учасниками семінару стали і студенти університетів. Наша головна роль – це побачити, які є проблемні моменти і допомогти закладу дотягнутися до відповідного рівня, щоб мати змогу випускати студентів з якісними знаннями і з конкурентно спроможними знаннями на ринку праці. Після відбору навчання та тестування сертифіковані експерти будуть здійснювати аналіз освітніх програм, проводити виїзні акредитаційні експертизи та готувати підсумкові звіти стосовно якості освітніх програм та освітньої діяльності. Анастасія Фещук, Артур Краснопір. Новини Острозької академії.